Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу «Місто» програма «Про все». І сьогодні в мене в студії дуже цікавий гість. Кандидат історичних наук, науковий співробітник Музею авіації і космонавтики Владлен Орлов. Доброго дня! Раді вітати вас у нас в гостях. Доброго дня, пані Марія. Надзвичайно приємно бути в цій студії в цей чудовий, теплий червневий день. Ми зустрілися поговорити про абсолютно унікальний ювілей. 115 років Антуану Сент-Екзюпері. Я думаю, що таких людей, як Екзюпері, не вистачає нашому часу, тому що він був неймовірним філософом, людиною, яка мислила абсолютно нелінійно. Він здатен був креативити, вигадувати новий світ. Світ добрий, світ лагідний, світ казковий і разом з тим дуже людяний. Я знаю, що ви в музеї готуєте несподівану подію з цього приводу. Саме так. 29 червня 1900 року народився відомий француз Антуан де Сент-Екзюпері. В останній день червня наш музей, Полтавський музей авіації і космонавтики, готує спеціальний захід, присвячений цій персоналії. Звичайно, це лише певний проект, план. Існує дві позиції, два підходи щодо реалізації цього заходу. Перший – звичний, класичний. Це ми розповідаємо про його життя, його біографію, віхи творчості. І інший варіант, який мені більше до душі, більше імпонує. Це показати постать видатного француза, видатного письменника, гуманіста, філософа і одночасно льотчика, авіатора, льотчика аса, через призму речей, які його оточували, з яким пов'язана ця цікава і унікальна, як ви слушно підмітили, особистість. Що саме ви плануєте? Кого плануєте запрошувати на цей захід? Межі заходу ще чітко не окреслені і не визначені. Ми плануємо, щоб частково цей захід був присвячений біографії, творчості Екзюпері, і щоб він був трансформований в літературне читання, в творчий захід, творчий вечір. Взагалі, межі нашого заходу можуть бути відкриті, знищені. Ми готові до будь-яких цікавих і креативних ідей. Ви хочете бачити еліту, чи ви хочете бачити студентство? Кого ви запросите? Хто взагалі частіше буває в музеї? Цікаве питання. Ми можемо сказати, що 50 на 50. Наш музей, нагадаю, Полтавський музей авіації і космонавтики, не робить штучних водорозділів між елітарним товариством і товариством звичним, буденним. Ми завжди відкриті для наших відвідувачів. Ми готові поділитися будь-якою цікавою інформацією, зокрема щодо постаті Антуан де Сент-Екзюпері, із студентством, із учнівською молоддю. Тобто, заходьте. Біографія Екзюпері. Я знаю, що він був у Радянському Союзі. А він якось з Полтави пересікався? Або з тими, хто жив у Полтаві? Він якось дотичний до нашого музею, до нашої реальності? Ви знаєте, щодо Полтавщини або щодо України, на жаль, таких даних не віднайдено. Однак я би хотів зазначити, чому ми акцентуємо увагу на цій постаті. Начебто немає жодного прямого стосунку до нашого регіону чи до України загалом. Однак ми прагнемо показати, що це не був лише льотчик, що це не був літератор, один із, що це людина світової величі, гуманіст, людина, яка одна із перших наголосила про хибність, злість війни ще до її початку, я маю на увазі Другу світову війну. Для України, яка потрапила в досить таку складну ситуацію, потрапила в воєнний конфлікт, це надзвичайно важливо і актуально. Аналіз таких постатей, він є необхідним, він є потрібен для нашого сьогодення. Ну, я знаю, що з біографії, що тільки був об'явлений призов, то наступного ж дня він уже був в своїй частині, і він пішов воювати, захищати Францію від фашистських загарбників.
Тому це справді постать унікальна, і як його не відмовляли, він не слухав нічиїх порад. Та взагалі він з 12 років рвався в небо. Він 12 років перший раз піднявся в небо і з тих пір, по суті, літав, все життя літав. Все життя його справді пов'язане із небом, так чи інакше. Наприклад, уже на межі 40-річчя, в 1939 році, коли розпочалася Друга світова війна, він наголосив на тому, що він буде літати на Лайтнінгу П-38. Це один з найбільш швидкісних літаків. Загалом людина не боялася меж. Це справді є унікальною рисою конкретної особистості. Він загинув на взльоті, загинув на найбільш швидкісному літаку в 44-му році. Ну, я знаю, що довгий час не було відомо, пропав безвісти. Розуміли, що загинув, але не знали, де. І ось зовсім нещодавно таке віднайшли той літак, на якому він загинув. Знайшли літак. Це розпочалося ще в 90-х роках, в 98-му році, коли було віднайдено його браслет, срібний браслет в водах, ну, біля Марселя. Як ідентифікували його із видатним поетом? Там спочатку побачили ім'я Антуан. Потім змогли прочитати прізвище Антуан де Сент-Екзюпері. Зазначено було ім'я видавців, які видрукували в Сполучених Штатах Америки його працю. Це Рейнал і Хічкок. І ім'я дружини. Це Консуело. І, звичайно, зрозуміли, кому належав цей предмет. А згодом, на початку нового тисячоліття, розпочалася експедиція, було знайдено уламки цього літака, однак не віднайдено решток самого тіла видатного француза. Ще його мати Марі де Сент-Екзюпері наголошувала, щоб не чіпали тіла її видатного сина, тому що нехай домовиною залишаться для нього води Середземного моря. Про це, до речі, зауважував його племінник. Взагалі є якась статистика? Ну, дуже багато тих, хто дотичний до космосу, до неба, льотчики, космонавти, вони стають письменниками. Є якась статистика з цього приводу? Взагалі, постать, якщо ми аналізуємо це через постать Антуана де Сент-Екзюпері, це унікальне явище, що геній в авіації, льотчик ас, про що я зауважував, став видатним письменником. Таке поєднання досить цікаве. Ми досить часто на побутовому рівні чуємо такий вислів, що фізик не може бути ліриком. Лірик не здатний до точних наук. Якщо аналізувати конкретну персоналію, то все поєднувалося гармонійно. І технік, персоналія цікавилась технічними науками, цікавилась теорією генів, генетикою, хімією, біологією, чудово знала математику, квантову теорію. І паралельно людина, яка була закохана в мистецтво, закохана в літературу. Тобто таке унікальне поєднання, ну, як на мене, якщо вести мову про Сент-Екзюпері, справді є унікальним. Тому що можна бути видатним авіатором, видатним космонавтом, однак все ж таки посереднім, ну, не найкращим, скажімо так, залишатися в межах. Ну, все ж таки, таких вершин бути асом літератури і асом в небі, як на мене, досяг лише Екзюпері. Але тим не менше, ті ж самі, як Кондратюк писав, якби не було записів, не було б і подальших його розробок його теорії. Та й Корольов писав. Взагалі, і багато з них хто писав. Якщо ми аналізуємо саме ці постаті, постаті надзвичайно цікаві, надзвичайно оригінальні. Вони активно писали, активно публікувались. Однак, якщо ми аналізуємо постать Олександра Гнатовича Шаргея або Юрія Васильовича Кондратюка, за його життя було опубліковано лише одну велику працю. 1929 році. Завоювання міжпланетних пространств за редакцією професора Відчинкін.
Тобто є питання, чи надавали їм таку можливість. А взагалі досить мало наших співгромадян, наших краян, наших українців знають про, володіють інформацією про видатних діячів аерокосмічної історії. Одного разу наші відвідувачі зауважили, я мешкаю на вулиці, вона колись називалася Львівська, потім вона була перейменована на честь Юрія Васильовича Кондратюка. Ми завжди були подивовані, чому так відбулося. Гарна назва, Львівська, географічна назва, чудово. І тепер, відвідавши, зокрема, ваш музей, почувши, побачивши експонат, дізнавшись, що це була за особистість, ми стали горді за те, що така персоналія була, і головне, що був він видатним полтавцем. Також ще одну замальовку, якщо дозволите, уже із власного такого, власне враження, під час подорожі з Харкова до Києва на потязі я почув одну цікаву розмову. Розмовляв, ну, наскільки я зрозумів, харків'янин із киянином. Велася суперечка, яке місто є краще, більша столиця. І ми під'їжджали до Полтави, до станції Полтава-Київська. І обидва диспутанти наголосили на тому, що «а здесь же нічого нет». Звісно, ще нічого інтересного. Моя мета, мета наших заходів, мета нашого музею – це довести, що в аерокосмічній галузі, в аерокосмічній історії Полтава відіграє знакове, ключове місце в історії нашої держави, а інколи і Всесвіту. Вона подарувала таку видатну персоналію, про яку я щойно з вами зауважував. Це Юрій Васильович Кондратюк, видатний вчений. Це Гліб Євгенович Котельніков, особистість, яка є розробником ранцевого варіанту парашуту, ранцевого парашуту. Інші відомі особистості, які пов'язані з Полтавою, однак інколи і науковцями, дослідниками не ідентифікувалися з нашим регіоном. Зокрема, тут мешкав певний період часу і майбутній доктор наук, професор Юрій Олександрович Побідоносив. Володимир Миколаєвич Чоломей мешкав на проспекті Першотравневому. Також Олександр Дмитрович Засядько народився у нас на Полтавщині, в селищі Лютеньки Гадяцького повіту. Досить багато персоналій, пов'язаних з регіоном. Той самий Михайло Петрович Дагоманов, значущість і велич якого знає весь світ. Однак він навчався в нашому місті, він народжений в місті, в містечку Гадяч Полтавської губернії, навчався у нас в нашому місті в приміщенні сучасної загальноосвітньої школи номер 3. Однак, що ми про них знаємо? Що звичайний пересічний полтавчанин пам'ятає про них? І мета, наша мета, мета нашого музею – довести, що Полтава – це територія не якась забута, де нічого немає, мені весь час згадуються ці слова, а все ж таки це регіон із значною славою і значними видатними персоналіями, і справжніми пасіонаріями як минулого, так і сучасного етапу нашої історії. Що музей пропонує у сучасних методах, може, донесення інформації? Тому що сучасна молодь, вона і більш цікавиться, все-таки вона важча на підйом, вона більш інтернетна, але з іншого боку, якщо зацікавиться, то і на край світу доїде. Ви знаєте, цікава статистика, що більшість відвідувачів нашого закладу – це є молоді люди до 35 років. Я тішусь і я радію з цього, що справді молодь цікавиться історією. Ми активно працюємо в соціальних мережах. Зокрема, не знаю, чи буде це певна реклама, однак ця соціальна мережа вартує цього. В мережі Facebook ми активні дописувачі, активні користувачі.
Ми розробляємо інтерактивні екскурсії, інтерактивні лекції. Тобто намагаємось вийти на дещо інший якісний рівень. Однак хотів би зауважити, що живу екскурсію, живий діалог мало що може замінити. Що унікального пропонує музей? Скафандр даєте поміряти? Ну, можливо, в чому би і ні. Взагалі у нас є справді цікаві унікальні речі. Це універсальний так званий прилад УРІ. Універсальний ручний інструмент для зварювання, напилення металів в умовах невагомості. Таких аналогів в Радянському Союзі, колишньому СРСР, було випущено лише 2 екземпляри. Один із них знаходиться в Полтавському музеї авіації і космонавтики. Унікальний висотно-рятувальний скафандр, який належав радянському космонавту Зудову. Він перебував у космосі. Унікальні речі, макети авіасуден різних періодів, починаючи з 19 століття, від проєкта Олександра Федоровича Можайського. Досить багато різних цікавинок, щодо яких завжди багато люду. Це інструментарій, інструменти космонавта, які є особливими, мають ряд функціональних особливостей. Ну і, звичайно, харчування радянського космонавта 60-70-х років. Досить багато різних речей. Штучний супутник Землі, який точно це модель штучного супутника Землі, що є першим експонатом нашого музею, подарований академіком Глушком, який був одним із ініціаторів створення музею подібного профілю в нашому місті. Багато чого цікавого. Заходьте, приїздіть. Власне, у вас і директор служив на Байконурі і може розказати про космонавтику не з книжок, не з історичних фактів, а він був дотичний до цього. Андрій Миколаївич Пушкарьов, директор, точніше, завідувач нашого відділу, тому що відділ є структурним підрозділом Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського. Андрій Миколаївич справді є надзвичайно цікавою, унікальною особистістю. Він відкритий до спілкування завжди. Він завжди відкритий до спілкування. Він може проводити і активно це реалізує, відкриті лекції, проводить надзвичайно цікаві екскурсії. Людина надзвичайно демократична і завжди відкрита до діалогу. Це не є такий кабінетний чи паркетний військовий. Це ж справжній військовий, однак із почуттям гумору, з позитивним ставленням до відвідувачів. Я запитую це майже у кожного гостя, який ось зі мною спілкується в студії. Зараз ми всі молимося про перемогу, молимося про мир. Якою ви бачите Україну після перемоги? Якою б ви хотіли її бачити? Екзюпері був мрійником. Давайте з приводу Екзюпері, з приводу його бачення світу, помріємо, яку ми хочемо бачити Україну. Якщо дозволите, пані Марія, від такого земного буденного до більш ідеалістичного, якщо можна. Щодо буденного. Зараз, після створення, дозвольте зауважу про певний елемент політики. У 2014 році була створена широка коаліція, яка налічує 304 депутати в українському парламенті, Верховній Раді України. Зараз весь час точиться дискусія, чому парламент не є єдиний, чому існують різні групи. Подібна ситуація – це не є ноу-хау, унікальність України. Це не є наша якась відстороненість, наша хата з краю, або те, що там, де є два українці, є три гетьмани. Ні. Подібна ситуація була в період Другої світової війни у Франції. Про це, до речі, зазначав сам Антуан де Сент-Екзюпері. Коли існували різні угрупування уже в еміграції, які інколи ворогували один з одним. Ті особи, які підтримали Шарля де Голля, майбутнього фундатора П'ятої Французької Республіки, першого її президента. Інші політики, які критично ставились до цієї персоналії. Це все нормально. Ми це все, як і Франція, подолає. Що їх об'єднувало? І що має об'єднати нас? Об'єднати любов до своєї країни. Бо вони були переконані, що нацизм і колаборанти
сепаратисти, вішійський уряд – це все тимчасово. Франція буде єдина, Франція буде велика. В цьому контексті я би хотів також помріяти, що Україна буде сильною, могутньою державою. Україна – це країна величезних можливостей. Я переконаний, що коли ми будемо тут сильні, в Полтаві, в Києві, у Львові, в Одесі чи в Миколаєві, до нас повернеться і Східний Донбас, окупований російськими сепаратистами, російськими терористами, повернеться Кримський півострів, тому що це наша територія. Як зауважував Екзюпері, як зауважували той самий Шарль де Голь, вони не полюбляли один одного, одразу би хотів зауважити, ставились критично ці дві цікаві персоналії. Один був прагматик, інший ідеаліст. Однак їх єднало лише одне – це любов до своєї батьківщини. І Україна буде сильною державою. Я в цьому переконаний. Дякую за змістовну цікаву розмову і сподіваюся на нові зустрічі в цій студії. Про космос, про авіацію, про небо можна говорити вічно. Звичайно, і дуже дякую, що ви мене запросили в цю чудову затишну студію. До нових зустрічей. До нових зустрічей, шановні телеглядачі, в програмі «Про все» на телеканалі «Місто».